Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як привітатися, представити себе японською мовою. Отже, привітання стандартне кончева, це добрий день, та зверніть, будь ласка, увагу на написання ва. Тобто ва ми пишемо як знак ха хіраганою. Кончева, кончева, добрий день. Після цього ми кажемо хадзіме маште. Хадзіме маште. Ось цей звук, він такий між дзи і джи. Хадзіме маште, хадзіме маште. І спробуйте, будь ласка, повторити це. Давайте спробуйте зараз зі мною і потім повторите за диктором, коли отримаєте окреме аудіо. Хадзіме маште, хадзіме маште. Це слово від дієслова хадзіме починати і використовується, коли ви вперше знайомитесь з кимось. Хадзіме маште. Ну, можна перекласти ради знайомства, але це не дослівно. Це просто, щоб якось перекласти і вживаєте перший раз, коли вітаєте людину, коли знайомитесь. Після цього вам потрібно представити себе. Японське я – це ватасі. Ватасі. Ватасі – це японське я. Це стандартне я, тому що є там чоловіче, жіноче, про це ми теж трошки пізніше поговоримо. Але стандартне я – це ватасі, і його можна вживати. Ватасі ва, потім знак хірагани ха, якщо на письмі це буде, але це частка, це тема речення, так позначається. Ватасі ва, що стосується мене, ватасі ва Катерина дес, ватасі ва Тетяна дес. Тут можна підставити ваше ім'я. Ватасі ва Танака дес. Єдине, що зверніть увагу, що коли ви говорите про інших людей в японській мові, вам потрібно додавати суфікси. Власне, сан чи кун чи щось таке. Про себе ми ніколи сан не використовуємо. Це заборонено. Тобто про себе ми просто кажемо ватасі ва Юрія дес. Мене звуть Юлія. І в кінці частка дес – це теперішній час. Це показник теперішнього часу. В японській мові є, грубо кажучи, два часи, минулий та теперішнє і майбутнє – це один час. І ось цей дес показує за те, що ви саме зараз, ви є, ви існуєте, і ватасі ва Танака дес, мене звуть Танака. І останнє в кінці – це додзу йорошіку. Додзу йорошіку. Додзу йорошіку. Додзо. Тут трошки довгота, тобто ось це до, ми довго, ми його трошки тягнемо, додзо. І йорошіку – краще навіть казати не Йорошіку, а таке, знаєте, як з м'яким знаком. Йорошіку, Йорошіку. Я вам надішлю всі аудіо, ви все переслухаєте, і тоді буде більш зрозуміло. Тобто, ваше завдання вдома навчитись казати це. Конічева хазімаште, ватасі ва Танака дес. Додзу Йорошіку. Надішліть, будь ласка, домашнім завданням голосове повідомлення з тим, як ви говорите це. Конічева хазімаште, ватасі ва ваше ім'я. Дес, додзу йорошіку. Ви зараз отримуєте аудіо для того, щоб переслухати, і чекатиму від вас голосові повідомлення.